Ну, власне, далі більш детальніше про новини Хмельниччини. Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування надає соціальні послуги, зокрема, і натуральної допомоги мешканцям Хмельницької міської територіальної громади. Тож про те, яку допомогу можна отримати, поговоримо далі в нашій студії із завідувачкою відділення організації надання адресної натуральної допомоги Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування Оксаною Романовською. Вітаю вас, пані Оксано. Слава Україні! Вітаємо вас, героям слава! Якщо ми загалом розпочнемо із соціальних послуг, саме які соціальні послуги надає центр? Якщо говорити згідно закону України, є базових 17 послуг. Проте Хмельницький міський територіальний центр, саме ми основними, якими є соціальні послуги, це є послуга соціальної допомоги вдома, догляд вдома, послуга натуральної допомоги, денного догляду, соціальної адаптації, послуга університет третього віку, який йде в денному догляді, також послуга представництва інтересів та пункт прокату в нас існує при відділенні нашого центру. Для того, аби люди розуміли, хто може звернутися, власне, до соціального центру за допомогою, окресліть той перелік осіб, власне, які мають право звертатися, які потрібно мати документи для цього. До нас можуть звернутися люди, які опинилися в складних життєвих обставинах через похилий вік та інвалідність. Тобто люди похилого віку та люди з інвалідністю, вони можуть звернутися до нас з певним переліком документів та можуть отримати в нас соціальні послуги. Якщо ми говоримо про соціальні послуги, так як догляд вдома, натуральна допомога, денний, соціальна адаптація, то людям потрібно мати паспорт пенсійний, ідентифікаційний код з собою. Якщо вони мають певну інформацію, інші доходи, також мають надати довідку. І тоді ми формуємо пакет документів, передаємо на управління праці. Управління праці розглядає відповідно доходів і призначає по рішенню надання тих чи інших послуг, які ми як центр можемо надавати. Що стосується оплати, ми можемо сказати, що можуть надаватися послуги на безоплатній основі, це, тобто за рахунок коштів бюджетних. Можуть надаватися з частковою оплатою і повністю за оплату отримуючи соціальних послуг. Це залежить від розміру середньомісячного доходу на одну особу, отримуючи соціальних послуг. Тобто на сьогоднішній день люди, якщо середньомісячний дохід їхній не перевищує 2 прожиткових мінімум для непрацездатних осіб, це 4722 гривні, це люди отримують послуги на безоплатній основі. Якщо від 2 до 4, це буде частковою оплатою диференційована оплата, і більше 4 прожиткових мінімумів – це люди на платній основі отримують соціальні послуги. За вашими спостереженнями, якщо аналізувати там минулі роки, чи збільшується кількість звернень до центру? Так, ну, збільшується, тому що ми в силу свого віку старші робимося, відповідно старішаємо, і так само люди потребують сторонньої допомоги і звертаються до територіального центру. Також працівники центру працюють і в селах громади, саме Хмельницької громади. Розповідайте, як часто відбуваються візити до сіл? Чи є якийсь спеціальний графік, до прикладу? Ну, якщо ми конкретизуємо, в принципі, по послугах, то в нас є відділення догляду вдома мешканця міста, де надаються послуги мешканцям міста. І є також таке саме відділення, де надаються мешканцям сіл нашої громади. Те, що стосується догляду вдома. Там люди ходять з певним графіком до людей, які потребують сторонньої допомоги. Що стосується відділення натуральної допомоги, це ми надаємо послуги і нашим мешканцям і міста, і села. Мешканцям міста ми можемо надавати і в центрі нашому, і по місцю проживання. Ну, якщо конкретно по натуральній допомозі, то це в нас перукарські послуги, до прикладу, послуги по косінню трави біля будинку, біля паркану, обробіток земельних ділянок, це може бути прибирання, вологе косметичне. Також це може бути надання допомоги у вигляді продуктів харчування, допомоги у засобах гігієни, одягу, взуття та інших предметів першої необхідності. І що стосується цих послуг, вони можуть надаватися як в нас, так і на дому, в залежності щодо індивідуального підходу до людини, в залежності про те, чи вона рухома, чи вона малорухома, чи вона ліжко-хвора, в залежності від того, чи вона одинока, чи в неї є ще хтось, хто їй може допомагати, чи ні. Ну, до прикладу, певні заходи натуральної допомоги можуть так надаватися.
Тобто за кожним соціальним працівником закріплена якась кількість людей і відбуваються візити постійно? Так, якщо це стосується догляду вдома, що людина потребує сторонньої допомоги, то в соціального робітника є на обслуговуванні, до прикладу, від 8 до 15 осіб, де вона з певною періодичністю звертається, ну, відвідує їх і надає їм ті заходи догляду вдома. Якщо говорити про наше відділення, ми, згідно заявок, можемо надавати їм послуги. До прикладу, вони можуть приходити до нас, отримувати перукарські послуги в нашому центрі, можуть звертатися, перукар виходить на дом. Це в залежності від стану, якщо це людина маломобільна і якщо це людина ліжкохвора. Так само ми виїжджаємо на дом, виходить, там, де є люди проживають в будинках. Так? Це наші мікрорайони міста, де більше будинків, так, і так само наші села. Там ми надаємо послуги по косінню, обробіток земельних ділянок, якщо потрібно рубання, різання дров. Такі ми послуги надаємо згідно заявок тих осіб, які в нас на обслуговуванні. Кількість цих заявок, вона збільшується? Люди, власне, користуються попитом ці послуги? Ну, це наші люди, які в нас на обслуговуванні, в яких, так, ну, можна сказати, що немає більше кому надати цю допомогу. Тому вони звертаються до нас. Це безпосередньо вони можуть бути одинокі, відповідно, ми виїжджаємо. Ми знаємо, або це люди, в яких є соціальний робітник, і ми комунікуємо з соціальними робітниками іншого відділення. І відповідно, згідно графіка, згідно заявок, виїжджаємо в село чи там за адресами наших мікрорайонів. Для того, аби людям таку допомогу отримати, такі послуги, власне, що потрібно зробити? Чи це, власне, звернутися до соціального працівника, чи потрібні додаткові заявки? Потрібно стати до нас на обслуговування, якщо людина потребує цих послуг. Стає до нас на обслуговування, так як я говорила, вона може звернутися або до нас з пакетом документів, або вона може звернутися в наше управління праці. Там формується заява з пакетом документів, розглядаються її доходи, призначається надання тої чи іншої послуги. Відповідно, згідно її доходів, визначається, на якій основі надається ця послуга. І вже ми працюємо з людиною згідно її індивідуальних потреб. Ну, те, що я говорила. Якщо людина одинока, їй нема кому допомагати, ми, звісно, якщо вона потребує косіння трави там, чи рубання дров, ми виїжджаємо і ми допомагаємо. Якщо людина не одинока, відповідно, вони проживають з родичами, це можна давати родичі ці послуги. Про перукарські, опять же ж, ті, хто можуть прийти до нас, вони приходять до нас. Ті, хто лежачі, маломобільні, ми виходимо на дом, виїжджаємо ну, і надаємо послуги перукарські. Ну, продукти харчування, там, одяг, взуття також приходять до нас, або ми комунікуємо з нашими соціальними робітниками, в кого є той соціальний робітник, якщо це є потреба така, то ми комунікуємо, що кому потрібно, якщо в нас є база, на підставі якої ми можемо дати, тобто наявні там, продукти або інші засоби, то ми надаємо дану допомогу. Наразі також триває запис на отримання продуктового набору у 2024 році. Власне, як активно триває запис, власне, і що потрібно зробити, аби записатися? Ну, запис у нас розпочався в січні місяці. Перших дві неділі він був досить активний. Зараз він трішки вже такий спокійний запис. Ми зараз будемо видавати продуктові набори. Для того, щоб записатися, люди можуть прийти до нас і записатися, маючи документи, а якщо немає документи, просто зі слів записуються, їм призначається день, і вони з пакетом документів приходять на отримання. Або ж люди можуть записатися онлайн. У нас є форма, згідно онлайн-форми, люди записуються, ми також їм вже в онлайн-формі висвічується повідомлення в кінці. І люди мають відповідно того дня прийти також з тим пакетом документів, який там зазначений. Онлайн, власне, ось ця реєстрація, вона активно триває серед людей? Я можу сказати, що і особистий прийом активно тривав, і реєстрація активно тривала, я ж кажу, перші дві неділі дуже активно. Зараз трішки вже спокійніше, але тим не менше триває активно і така реєстрація, і така. Деякі люди приходять, перепитуються, бо вони зареєструвалися, можливо, перший раз або неуважно зареєструвалися, але перепитуються, чи вони зареєстровані. Деякі приходять до нас напряму вже за старою звичкою, тому що онлайн-запис у нас розпочато тільки в цьому році. Це для нас, так скажемо, пілотний такий проект. Ми попробували, але досить, можна сказати, успішний. А хто може претендувати на продуктовий набір? На продуктовий набір також претендують люди похилого віку і люди з інвалідністю, дохід яких менше 2 прожиткових мінімум, тобто менше 4722 на сьогоднішній день. Ну, як виключення можуть бути люди, які мають важкі захворювання, можливо,
проведені були якісь оперативні втручання, вони також за наявності якоїсь підтверджуючої довідки можуть до нас звернутися, і вже індивідуально розглядається їхнє звернення. Власне, що входить до продуктового набору традиційно? Ну, продуктовий набір традиційно має 2 пляшки олії, перелік круп, мають борошно, цукор, тушенку на свину, згущенку, печиво, чай. Угу. І також, власне, ви згадували про те, що діє пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації. Розповідайте, як це працює на практиці? Так, пункт прокату діє при нашому відділенні, відділенні організації надання натуральної допомоги. І люди можуть звернутися до нього і отримати в тимчасове користування технічні засоби реабілітації. Це інвалідні візки, ходунки, палиці, милиці, крісла туалетні можуть бути або стільці туалетні, якщо вони згідно медичної довідки того потребують. Це люди або в силу віку мають, або мають якусь, можливо, травму, перенесли якусь операцію, також можуть звернутися. Якщо говорити про документи, які необхідні документи для того, аби звернутися до прокату? До пункту прокату потрібно звернутися, маючи паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, довідку МСЕК і довідку, яка може нам сказати, що людина потребує того засобу. Це може бути або реабілітаційна карта, в якій зазначено конкретно, ну, конкретно, що це має бути інвалідний візок або ходунки, ми даємо в прокат, або довідка від лікуючого лікаря, який може нам також конкретизувати, що людині потрібні ходунки або милиці на час реабілітації, до прикладу, або іншої, або на час лікування після травми. Чи є якась максимальна тривалість такої оренди? Максимальної тривалості так немає, можу сказати, але базуємося 3 місяці, 6, і до року людина. Вона мусить з нами комунікувати, мусить поновлювати документи, що вона потребує цього засобу. Для того, аби людям звертатися, розповідайте, куди приходите, і також у вас є активні сторінки у соціальних мережах, так, про них теж розповідайте. Люди можуть до нас звернутися в територіальний центр, це у місті Хмельницькому за адресою Перемоги 7А, це наша основна будівля, це що стосується соціальних послуг, продуктових наборів. Вони можуть звернутися щодо пункту прокату на Зарічанську 14/4, і там безпосередньо отримати, підібрати і отримати засіб реабілітації в прокат. У нас є активна фейсбук-сторінка, можу також заходити, там ми з періодичністю закидаємо новини, які в нас є, і відповідно, якщо є якась інформація, вони також можуть з нею знайомитися. Вам дякую, пані Оксано, що ви доєдналися до марафону ТВ7+. Усіх, власне, обов'язково звертайте увагу на такі повідомлення і пам'ятайте, допомагайте тим, хто поруч з нами разом і, власне, ті, хто потребує цієї допомоги. Ну, а з нами у студії була завідувачка відділення організації надання адресної натуральної допомоги Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування Оксана Романовська.